В області реалізують проєкт «Дрони Закарпаття». Це навчальні курси з пілотування безпілотників. Учні матимуть змогу опанувати теорію та основи керування ними, відпрацювати на практиці управління міні-дронами у закритому приміщенні та FPV-дронами на відкритій місцевості. Реалізують проєкт IT-кластер Закарпаття за підтримки Національної гвардії України. У нього є два основних напрямки. Перший – це FPV-школа, де ми фокусуємось на двох напрямках. Це навчання цивільних для того, щоб в них була можливість трошки долучитися до такої ініціативи, бо кошти, які ми робимо навчання за донат, і кошти, які ми отримуємо безпосередньо з навчання цивільних, ми спрямуємо якраз безпосередньо на виробництво. Досить добре та досить потужно. Чому? Тому що ми маємо змогу навчати наших операторів, тобто військових, для бойового застосування цих дронів, тобто є як інтерактивна система, так і практичне використання цих дронів. Ми своїми інструкторами паралельно учимо і військових, і учимо, і навчаємо цивільне населення по можливості. Зараз вже навчається перша тестова група людей. Наймолодшому – 17, найстаршому – 41 рік. Навчання проходить стаціонарно в міні-групах. Термін – близько півтора місяці. Практикуються на FPV, які використовують в бойових умовах. Так, оце маленькі тренувальні дрони. Це міні-вупи. Тобто вони використовуються здебільшого для тренування, для відточування рухів. Потім це FPV-дрон 7-дюймовий. Це в більшості FPV-дрон камікадзе. Також це FPV-дрон 10-дюймовий. Він використовується як камікадзе, так може бути і багаторазового використання. Пульт управління, окуляри для відеозв'язку і акумулятори живлення для дронів. Охочі пройти навчання можуть зареєструватися через онлайн-форму, яку можна знайти на інтернет-ресурсах IT-кластеру.